Рада зустрічі на 9 каналі. З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вихідні 8 і 9 вересня. Субота у Дніпрі очікується більш-менш сухою. Накрапатиме лише до світанку, але у височині пануватимуть мінливі хмари. Їх прижене східний вітер потужністю 15 метрів на секунду. Повітря прогріється від нічних 16 із плюсом до денних 28 тепла. Однак у неділю дніпрянам пощастить менше. Затемне термометри покажуть плюс 18 за Цельсієм. Засвітла максимум 22 градуси. До того ж, 9 вересня по місту вдарить злива. Розпочнеться вона ще до світанку, а завершиться ближче до вечора. Змінний вітер у цей день сягатиме аж 18 метрів на секунду. Атмосферний тиск вихідними залишиться комфортним, чого не скажеш про вологість повітря. В суботу вона буде занизькою, в неділю навпаки високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Наступні дві доби дощі прокотяться всією Дніпропетровщиною. В Марганці та Нікополі вони майже постійні. І якщо в суботу ще можливі сонячні прояснення, то неділя буде захмареною. Крім того, вранці та надвечір 9 вересня ці міста вкутає туманна завіса, а вітер набуде 18-метрових поривів. Температура вихідними коливатиметься від 17 до 26 градусів вище нуля. Причому в неділю термометри зафіксують щонайбільше 21 із плюсом. Таке ж похолодання очікується і на заході області. В суботу Кривий Ріг матиме 17-25 градусів, Жовті Води – 16-27 тепла. Однак недільний максимум у цих регіонах – лише 18 із плюсом. Вітер тут сягатиме 13-16 метрів на секунду. Тим часом на півночі Дніпропетровщини його пориви – 17-метрові. Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград опади спіткають переважно в неділю, втім можливі дощі і у першій половині суботи. Діапазони температур у цих містах наступні – плюс 16-28 у Кам'янському та Новомосковську, 16-29 у Павлограді. Однак неділя вразить похолоданням. На термометрах усіх трьох регіонів щонайбільше 20-21 із плюсом. Атмосферний тиск по області триматиметься у межах норми, а от вологість повітря стрибатиме від низьких показників суботи до високих у неділю. На цьому мій прогноз добігає кінця. Якщо на вихідні ви запланували активний відпочинок, не засмучуйтесь. Осіння погода мінлива і вже за кілька годин може розвернути перспективу на 180 градусів. Тому пильнуйте погоду в динаміці та частіше усміхайтесь. До нових зустрічей, друзі, як завжди, на 9 каналі.